Що, він може ще погрітися трошки. Зараз перевіримо, що кажани, вони поїдають величезну кількість комах. Ось, тому вони наносять величезну користь саме і для людей, і взагалі для екосистеми в цілому. Тому що вони поїдають, ось такий маленький кажанчик може з'їсти кілограм їжі, ну тобто кілограм комах – це надзвичайно велика кількість. Ось, і яка тим часом рятує нас від того ж голоду, що ми менше пестицидів використовуємо на полях, наприклад. Тобто ось вони літають у нас над нами і рятують нас від величезної кількості комах. Так, ось я перша. Тут много вот людей. Наскільки небезпечно їх повертати самому Запоріжжя через війну? Ви знаєте, я думаю, що для тварин, ну, в Запоріжжі, ну, саме в Запоріжжі, не на зоні бойових дій, а нічого такого страшного насправді не відбувається. На Хортиці через те, що закритий доступ для відвідування. Тварини зараз почуваються набагато краще, ніж коли був мир, навіть коли був ковід. Мама, это мой летучий мышь полетел. Ними друзья. Поднимай трошки выше. Аккуратно.